14 лютого 2022 року на автодорозі Львів-Тернов поблизу села Струтин відбулася дорожньо-транспортна пригода, а саме зіткнення двох вантажних автомобілів. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій одного з вантажних автомобілів отримав тілесні ушкодження, був госпіталізований в Золочівську ЦРЛ, де за допомогою аерозв'язку, а саме гелікоптера, був доставлений на даний час в один із медичних закладів міста Львова. По даному факту на даний час слідчим відділом Золочівського ВП проводиться перевірка, вирішується питання про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань.